Пане Віталій, ми зараз за два дні до чергових роковин повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. І зараз багато, про це спортником, зокрема, говорили, багато світових експертів говорять, що знаходимося у найскладнішому періоді для України з часу повномасштабного вторгнення, от тих страшних лютневих днів кілька років тому. Ви погоджуєтеся з тим, що саме зараз є найскладніша ситуація? І чому? Ви розумієте, от саме зараз, оці дні, ці тижні, це не є ті моменти. Саме зараз цей рік буде, саме ваше. Чому? Тому що 22-й рік, коли почалося повномасштабне, самі росіяни не зрозуміли, що відбувається, як так українці захищаються, як вони не тікають, як вони не здають територію, чому вони не здаються. Ну, от, вони не сподівалися на таке. 23-й рік, ви знаєте, вони вже зрозуміли свої помилки, вони також працюють над своїми помилками, бачать, де в них є недоопрацювання, і також роблять з того висновки. І вони також дуже швидко вчаться. Тому, прийшовши зараз 24-й рік, ми маємо непросту, сильного ворога, сильну Московію, сильну Росію, сильні війська. Вони вже стараються також працювати якісніше. Вони вчаться, вони зрозуміли свої помилки, і вони теж їх виправляють. Так, наші воїни роблять неможливе інколи на фронті, чого ніде не написано було за всю історію ведення військ, ніколи не було написано, як треба робити в тій чи в тій ситуації. Наші хлопці, воїни безпосередньо на полі, роблять це. Дивують світ своїми вчинками, дивують світ своїми навиками, дивують світ своєю, знаєте, такою маніакальною, інколи впертістю до боротьби. От, але ми маємо зрозуміти, перед нами стоїть ворог, який не збирається здаватися. Не треба думати, що ворог став слабший. Ворог не став слабший. Не треба думати, що в них закінчились якісь бойовий комплект, боєприпаси. Це країна, яка їх виробляє, ті боєприпаси. Так, можливо, в них там є якісь проблеми з ракетами і тому подібне, але, допустимо, артилерійські снаряди, вони їх виробляють, вони не закінчуться в них ніколи. Зрозумійте правильно, якщо вони раніше брали зі складів, зараз десь більше йде на фронт, десь частково йде на склади, вони будуть готові працювати прямо з конвейера на передову. В них не закінчується, не треба недооцінювати ворога. Тому цей рік вони вже підійшли з багажом своїх знань, вони підійшли, розуміючи, хто такі українці, наскільки ми вперті, готові воювати за свою свободу, за свою незалежність, за свої території. Тому цей рік буде дуже важким, і готуватися, що буде він якийсь легший, буде переможний, ну, хочеться всім віритися, хочеться, але, ви розумієте, ми маємо реально все з холодною головою підійти і розуміти, буде важка боротьба. Дуже важка боротьба. Зараз з хлопцями, я, знаєте, голова спілки на Тогородщині, багато хлопців з спілки зізвонюються. Практично вони всі на фронті. По-різному буває. Хтось виходить на зв'язок, як появляється, там, на хвилину. Хтось буває, що ми і годину розмовляємо з ним. І чую різні думки, різні слова на різних відтінках фронту нашого. Ну, розумієте, легко нема вже ніде. І не буде ніде. І ви, якщо хтось ще, знаєте, літає під небесами, в хмаринках і думає, що от лінія фронту зупинилася, наші втримали, ну, ви знаєте, не треба бути таким впевненим. От, ми будемо надіятися, що буде цього року і наш якийсь наступ, наш прорив, але для цього треба ще дуже і дуже багато роботи, не тільки на фронті, але зараз ми побачили, що не вистачає боєприпасів. А це вже робота політиків, це вже міжнародників наших, щоб воїн готовий виконати завдання, виконати. Дайте йому інструмент виконати завдання, і він його виконає. От. І насправді цей рік буде дуже, можливо, навіть найважчий. Тому що треба, щоб міжнародна коаліція вже перестала бюрократією, співчуттями, затягуванням. От. А це вже робота наших дипломатів, міжнародників. Я от хочу уточнити коротко, пан Сменка. Виходить, що насправді до такої затяжної рутинної війни, симетричної, можна її так називати, скажімо так, це не є проблема, якщо ми будемо в майбутньому виправляти її, але станом на зараз
як наші партнери, так і ми все ж ну, менш готовими були, ніж росіяни. Ну, давайте подивимося, ну, 22-й рік, говорить, як але... було? Тиждень-два, місяць-другий, літо ми будемо їсти херсонські кавуни, тому подібне. Ось вони, от тиждень-два, ми так швидко цього року, можливо, на осінь, коли зрозуміли, що ворог не збирається тільки показати свою силу, а вперто хоче захопити всю Україну, йому не потрібні якісь конкретні території, йому потрібна вся Україна, і перетворити її в рабів. От в 22-му, що ми готувалися до наступу. Ну, але кожна людина, військовослужбовець, який був на фронті, який воює, який має військовий досвід, він вам скаже, без авіації ну, наземну операцію проводити, ну, це практично неможливо. Я, наприклад, свій час, будучи в 2005 році миротворчої місії в Іраку, я знаю, як американці проводять. Перша йде повітряна атака, знищуються критичні точки спротиву противника, а тоді йде наземна операція. Ми чекали минулого року, ми всі чекали на прорив, ми всі чекали, але багато хто не розуміє, положити сотні тисяч людей, от, щоб захопити знову ж якийсь там невеличкий населений пункт, воно цього не вартує, ми собі цього дозволити не можемо, тому що ми цивілізована країна, де в нас життя людини – це найвища цінність. Це росіяни можуть нехтувати життям людей. У них там можуть купити їх за 2 кілограми пельменів, як ми це вже бачимо неодноразово. В них життя не має цінності. І цього року ми вже дійшли до того, що ми не літаємо в ілюзіях швидкої перемоги. Ми розуміємо, буде вперта довга війна. Прогноз на перемогу ніхто не дає. Ворог відступати не збирається. Тож наша тільки одна, у нас вихід тільки один. Не просто захищатися, а ефективно захищатися. А щоб ефективно захищатися, треба мати чим. Багато розмов. Я людина військова, тож стараюся в політику, а тим більше міжнародну політику, дуже, знаєте, не коментувати, бо воно десь трошки не моє. Але від себе хочу сказати, ви знаєте, в мене є дуже хороший товариш в Польщі, який був буквально минулого місяця, привіз нам ще 3 автомобіля, Pathfinder і Outlander, а він починав їхати з перших днів війни, почав привозити допомогу. Він сам поляк, Яцек Хуго Бос, він більше того, він журналіст газети «Виборчий». І я з ним дуже багато спілкувався, і також теж спілкувався, так само спілкувався, яка є досить високим юристом, суддею, пані Йоанна Кубарська-Крук. От. І ви знаєте, вони мені чітко сказали, розумієте, от особливо я, так, вони говорять так, ви розумієте, здрайці є в кожному народі. Вони є в кожному народі. І здрайці не мають національності по факту. От. Але зрозумійте, дивляться в Києві по всій Україні. Вони то львів'яни розуміють. Поляки в кожному народі. Так. І ви розумієте, що більшість свідомих поляків вони є за нас. І під одну, скажімо так, під одну сторону всіх ставити не треба. Ті, хто зараз ними маніпулюють тими фермерами, він сказав, ми їх знайдемо. Так, нам треба буде часу, хто за тим стоїть. Пан Павлюк правильно сказав, вони їх знайдуть. Так, треба буде часу. Треба політичної, в першу чергу, волю. Але ми їх знайдемо. Он. По-друге, він ж, як говорить, ми знаємо, що у вас робиться. Ми знаємо, що у вас робиться з корупцією. Вони все знають, але ми допомагаємо вашому народу. Тому що ми наступні, ми це дуже чудово знаємо. І всі, ну, більшість мешканців Польщі вас підтримують. Не дивіться тільки ті от короткі заголовки, все, мол, не треба нагнітати цю хвилю якоїсь ненависті до поляків. Повірте, вони дуже дружньо до нас ставляться. Їх зараз, видно, такий час невигідно показувати тих, хто дружньо до нас ставиться. От. Хтось маніпулює, можливо, тим, але по факту громадяни Польщі, прості громадяни, повірте, я був там на реабілітації, я знаю, як я був в шпиталі, як мені говорять, до наших українських хлопців, ви наші бухатери. Ви наші бухатери. От, тобто, звичайні поляки ставляться нормально, і треба розуміти, як то говориться, полову від зерна вміти відсіювати. Але тої полови дуже мало там є. А по факту нас дуже там підтримують.
Давайте військово, пане Смілка, послухай, бо ці розмови. Та, зараз вже з'явилася інформація, що начебто повідомлення про те, що Придністров'я оголосить про своє бажання приєднатися до Російської Федерації, може бути не до кінця достовірно, але я тут все ж таки переконаний, що диму без вогню не буває, і знаючи наших... наших ворогів в Російську Федерацію, вони можуть на різні провокації вестися. От з точки зору військової, от, що це може для нас означати? От, якщо Придністров'я починає там якимось збирати, там, я чув, як там склади є великі зі зброєю на території Придністров'я, і вони якимось чином рухаються в сторону Одеси, про яку марить Російська Федерація. Ну, ви розумієте, тут цікаво досить так виглядає картина. Мені це згадується, пам'ятаєте, в Білорусь, коли завезли ядерну зброю? Лукашенко там бігав, піарився, що ми тепер ядерна держава, ми ось можемо навіть тріаду мати, ну хоча в них моря немає, значить, всього дві системи. Он, ми подавав це як... що він тепер ядерному клубі може. Ну, який ядерний клуб? Коди запуска в Москві, доступу до запуска ти не маєш, нічого не маєш, вони просто в тебе, якщо є, то базується. Просто-напросто. Ніяка ти не ядерна держава. І ніхто тобі. А якщо і застосують, то тобі ще й прилетить. В першу чергу тобі, якщо з твоєї території ще злобити. Що стосується Придністров'я? Придністров'я самотериторіальне, воно є зажате між двома країнами. Між Молдовою і Україною. Там знаходиться приблизно 3-3,5 тисячі військових Росії. Ну і частина місцевих, які там служать, працюють, так сказати. Так, там, звичайно, є дуже величезні склади, які цікавлять Україну. Ті склади цікавлять якраз в нас, коли в нас ще снарядного голоду немає, але є дефіцит, це правда. От, ті би снаряди нам допомогли. Я десь моделюю ситуацію, наприклад, Майя Санду звертається до держави України, до уряду про допомогу нарешті навести порядок. Ми маємо для цього все. Ми маємо засоби, ми маємо сили, ми маємо війська, в кінці кінців, з бойовим величезним досвідом. І питання, правильно пан Стецьків сказав, питання по Придністров'ю було б закрито, я не хочу говорити, знаєте, як де-не-хто там Київ за три дня, але дуже швидко воно би було закрите. Воно якби швидко почалося, так і закрилося. Так само то, що вони хочуть оголосити, що вони там частина Росії, знаєте, це мені нагадує вступити в намір вступити в стан супружий, це ще не означає женитися. Тут так само, розумієте? Заявляти можна багато, можна різне говорити багато, але по факту лишається все те, що є. От. Елементарно, якщо би вони оголошують, перекривають всі шляхи виїзду та в'їзду, навіть мирним шляхом, до Придністров'я зі сторони Молдови, аналогічно зі сторони України. Тоді в них постане питання не приєднання до Росії, а питання виживання, харчування, світла, газу і всього остального. То все перекрите, я думаю, навіть без збройного конфлікту можна би було дуже швидко всіх там поставити на місце. Ну, крутить мені дещо ще доповнити попередню тему. Ну, чекав щодо Придністров'я. Ще хотів би дуже коротко сказати по Придністров'ю. Ви знаєте, якщо вони хочуть так дуже стати Росією, хай дуже добре подумають, чому. Тому що якщо Росія їх визнає, в нас законні цілі в Росії які є? Військові. Всі військові об'єкти в Росії, в нас є законні військові цілі. І якщо вони визнають своєю територією, Придністров'я, ви можете стати військовою ціллю. Нам навіть не потрібно хаймерсів чи далекобійної артилерії. Думаю, пані Уляна Кузяк свого фонду виділить нам декілька дронів, а 2 кілометри вони точно долетять. Є до складів і куди потрібно долетять. Що стосується то Придністров'я? Так. А взагалі, що би я ще хотів сказати, підсумувати, направду, з хлопцями дуже багато спілкуюся. Ви знаєте, зараз почало трошки хлопців ротації приїжджати в відпустку. Величезну злість. Вони не задоволені, вкрайні обурені. Один каже, закінчиться війна, я то свою там міську раду, я розложу на атоми. Як так? Каже, вони собі по 200-300% премії виписують, і це складає в районі 90-100 тисяч зарплата. Каже, стоп, багато хлопців заспокоює, ми ж її самі вибрали, давайте правді в очі подивимося, твої батьки голосували, тому подібне. Ну, починаємо з себе, не шукаємо винного кінцевий результат, почнемо спочатку. І ви знаєте, до чого дійшло ми висновку? Ви розумієте, виписують собі такі сумасшедші премії по 200-300%. У мене питання до тих, хто собі депутатів, голів. Дорогеньке, а ви коли йшли на вибори, ти, голова, допустимо, йшов на вибори, ти писав в своїй виборчій програмі, що ти, стануючи головою,
піднімеш собі на 200-300% премії. Ти вписував свою програму? Ага, ми, це що получається? Міняємо коней на переправі. Ти йшов на виборчу ту посаду, чи ти депутата, чи голови. Ти знав, яка там зарплата. Після того ти говориш, мені не вистачає на життя. Стоп. Це і виборча посада, тебе ніхто за вуха не тримає. Написав заяву до побачення, якщо тобі не вистачає. А не вистачає, хлопці сказали, у нас 120 тисяч платять на нулю. Просимо, приходь, якщо тобі не вистачає, депутат чи мер. Приходь, 120 тисяч тобі не вистачає. Коли ти йшов, ти чітко знав, яка зарплата. Чому ти зараз починаєш стогнати, що тобі не вистачає на життя? Заяву на стіл і до побачення, йди на фірму, де платять. Або просимо в Збройні Сили України. Вас чекають під Бахмутом, вас чекають під Авдіївку. Друге, що спілкувався з хлопцями, що вийшли з Авдіївки. Я всього розказати не можу, направду, бо мене інколи розривало, розумієте. Хлопці відступили. Владу, контролюйте, рийте окопи. Зараз Краматорську рийте, Часів Яр, інші. Рийте нормальні окопи, розумієте? Якщо хлопці тримали ту Авдіївку для чого? Щоб підготовили тили, і вони мають відступити, вже знаючи, що їх чекає впереді, вони мають відступити на нормальні збудовані фортифікаційні споруди там мають стояти. Не рів виритий. Так, не на всіх ділянках є, ну, знаєте, є ділянки зразково-показові, де залито бетоном, де все, а де є рів, де вже стоїть вода, де стоїть болото, а де які вже усипалися. Якщо хлопці такою ціною дорогою ми тримали ту Авдіївку, для чого ми тримали? Щоб ви ззаді приготовилися, мирне населення відійшло, а хлопцям підготовили нормальні умови. Тож, як не може, ви розумієте, не може полковник командир частини чи батальйону думати за тил, як там риється, приїжджати, інспектувати. Якщо хтось це робить, і їм платяться за це гроші, проінспектуйте виконані роботи. І третє, ви ж отримуєте гроші не для галузки показати 2 кілометри зразково-показових окопа, залитих бетоном, 3 метри підземного бліндажі, а далі трактор проїхав, рів, вирив, він усипався, вода підійшла, все. А того ніхто вже не показує. Підписуйте, підніміть свою задницю з крісла, поїдьте і проінспектуйте. Раз ви вже взялися за це, не можете, до побачення, лізти самі в ті окопи. І подивимося, як ви тоді проведете. Це державні адміністрації повинні цим займатися. Тили забезпечувати, а не військові, які завжди інші займаються. Ще, що хотів сказати, знаєте, ми затримали правильно. Мені сподобався дуже вислів пана депутата. У мене два найкращі друга по житті були з дитинства і... Так, по службі, два найкращі друга. Два вони загинули. Один загинув 27 червня 17-го року, Олександр Попов з Одещини. І ви знаєте, ми з ним були разом в Іраку. І він мені говорить, дивись, Віталік, як тут американців построєна служба. Це його слова, дуже розумна людина, юристом став потім. Він сказав, знаєш, в чому наша біда в армії, тоді ще в 2005 році. В них, от каже, подивися, як в американців, в них генерал думає за кожного солдата, від того виграє все військо. Я кажу, а що от я взяв? Ну, каже, дивись, столові, американська столова. Стіл для вегетаріанців, сусідські, сардельки для вегетаріанців. Тобто там про кожного, там, якщо ти маєш мусульманський бюро, будь ласка, там про кожного солдата думають і дбає, і від того виграє все військо. В нас генерал, бували такі генерали ще в той час, ну не хочу зараз грішити, в нас генерал думає за всіх, від того виграє генерал. Там генерал думає за кожного, виграє армія. А в нас генерал думає не за всіх, виграє генерал. Ціна, ви розумієте, якщо в генерала нема солдатів, він не генерал. Цінуйте життя людей. Ми не можемо собі дозволити, розумієте, не можемо собі взагалі дозволити нехтувати життям військовослужбовця-солдата. Він і так вже робить сам, що може. В нього нема багато зараз законів прийняти. Невиконання наказу. Чого невиконання наказу одностороннє? В мене рідний брат, мій брат рідний, Смілко Володимир, він є військовий юрист, полковник. Він мені не раз говорив про закони. Прийняли закон, невиконання наказу – тюрма. Він каже, ти розумієш, там настільки воно не продумане, що, допустимо, людина поїхала додому на 15 днів. Десь там затрималися на 3, більше ніж 3 дня. Все, кримінальна справа, СЗЧ. І знаєте, що саме цікавіше? А нема такого, добре, я не хотів втікати, я передумав, я готовий йти воювати. А йому говорять, нема в законі, що ти передумав, все, тюрма. Нема можливості виправитися, добре. Розумієте, є хлопці з Азовсталі, прийшли, вони змучені з полон. І їм говорять, все, ти мусиш назад вертатися.
Інакше ми тебе посадимо. Це герой, це людина, яка треба йти по школах, розказувати дітям про наш героїзм, патріотизму вчити. А і раз ти зробив невиконання наказу, бо він не може, йому тюрма. Нема такого іншого. Добре, я передумав не садити мене в тюрму, я готовий назад іти воювати. А йому кажуть, а ні, закон говорить, ось. Розумієте, цінуйте життя військових, цінуйте, поважайте військових, розумієте? Багато зараз думають, от хлопців попало в ЦЦК, поранених хлопців, я знаю їх. І до ЦЦК ставляться, от він найнижча ланка, той, що на вулиці, він найнижча ланка в військкоматі, він є найнижча. Але на нього, знаєте, хочуть повісти саме більше тих собак. А ви там то, а ви там то, а ви... Ну, як ви сьогодні бачили в Ютубі про кошти, які викрили в колишнього Чернігів, чи де то було, он. Та, ви розумієте, і вішають на нього, він не винен, він зробив все, що міг, і він ще й мусить доказувати, чому він тут, а чому він не на передовій. І мільйона немає, як цей. Рік буде дуже важкий. Якщо хтось думає відсидітися, та... Розумієте, якщо ви думаєте відсидітися, вас війна, мене, то знаєте що, давайте зразу кудись їдьте. Давайте зразу виїжджайте десь за кордон і не вертайтеся сюди. І не претендуйте. Я одному сказав, а я це, якщо прийдуть, я вже точно піду. Я кажу, друже, в 2014 році пішло, я пішов. Точно цього року. Так, кажу, дивися, ти, якщо прийде, то що? А я от хворий, болячка, там, скажімо, так, черяк на п'ятій точці. Он, я кажу, дорогенький, як, во що держава мені дала? Кажу, окей, питань нема. Но коли тобі прийде 65 років, не кричи «Держава, де моя пенсія?» Не кричи «Держава, де мої безкоштовні ліки?» «Де моє, має достатньо бути, моя дитина має садик?» «Де садик? Де школа?» Це держава займається тим, щоб ти міг нормально жити в тій державі. Будує школи, будує дороги, будує... Да, не все так ідеально. Але тоді не вимагай від держави. Не вимагай. Раз ти, зараз держава потребує в тобі, тебе потребує, щоб ти захистив в першу чергу свою сім'ю. Бо то кричать, а, влада там. Та не дивіться на владу. Захистіть вперше свою сім'ю, вулицю, школу, місто, село. От. І тоді, розумієте, ви зможете говорити. Я одному сказав, дуже вже закінчую. Кажу, дивись, от ти не пішов добренько. Ну, не пішов, не пішов. Це твій вибір. Як мені теж говорили, це твій вибір, бо ти пішов в перший день воювати. Я кажу, розумієш, уяви собі, ми однолітки. Нам буде десь по 65-70 років, дай Бог дожити. До тебе прийде твоя кровинка, внучка. Там маленька, і скаже, діду, що ти робив під час війни? Ну, та я ж... А я кажу, знаєш, що ти зробиш? Ти будеш брехати. Та я помагав, я донатив, я там рвав, я то... Ти не скажеш, що ти переховувався, ти ховався, ти, вибачте, Сатлан, отмазувався, ти готовий гроші платити. Ти будеш своїй кровинці, ти правди не скажеш. Ти будеш брехати своїй внучці, своїй дитині, ти будеш брехати. Ти не скажеш правду, чому ти не воював?